Покарати винних у дерибані коштів Світового банку, вимагає голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. За його словами, 300 мільйонів доларів, які уряд позичив у Світового банку 4 роки тому на розвиток сфери соцпослуг, використані неефективно. Не реалізували 11 із 17 пунктів програми кредитування, досі не створена інформаційна система надання послуг, обладнання законсервовано, адже частина не відповідає проєктній документації і до того ж, як каже Каплін, за єдиний сайт надання соціальних послуг в Україні переплатили у кілька десятків разів. Біля мільйона євро використано тільки для купівлі програмного забезпечення. За 50-100 тисяч доларів робилися примітивні сайти, зробити які може навіть школяр у комп'ютері за 15-20 хвилин. І так далі, і так далі, і так далі. Ми звернулися до Генеральної прокуратури, Національного антикорупційного бюро, і я дуже прошу нове керівництво держави, особисто президента, взяти на свій контроль цю ситуацію, ці факти, Генерального прокурора взяти під контроль розслідування цих зловживань і покарати міністра соціальної політики, всіх відповідальних за цей напрямок, за ці зловживання.